Христос народився, славімо Його. Дорогі діточки, вітаємо вас з Різдвом Христовим. Бажаємо, щоб новонароджене дитятко Ісус завжди благословляло вас, ваші сім'ї, ваших рідних, близьких, щоб ви в цій трудній ситуації, яку ви переживаєте, ви завжди мали радість новонародженого Ісуса Христа. Вітаємо вас з Новим Роком, нехай здійсняться всі ваші бажання, а Матінка Божа і Святий Йосиф допомагають вам, щоб ваші сім'ї були щасливі, щоб ви були радісні, усміхнені і завжди жили в Божій благодаті. І на цю велику радість народження Ісуса Христа нехай вам сам Ісус Господь благословить в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Гарних вам свят, радісних і щасливого Нового року. Залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу! Христос народився, славімо Його!